Уже виїжджаєте? Так, номер 207. Усьо пройшло добре? Так, нам усе сподобалося. Так. Уборка, напої з міні-бара, 3 дзвонки за межу і 2 фільми. Платить будете карткой? Так, карткой. Гей, почекайте. 2 фільми? Мы же 1 купляли. Гэта дробязі, я заплачу. Глядели 1 фільм і будем платить за 1. Я могу показать фільми, які були куплены у вашем номері. Любе, не бери під увагу, добре? І які фільми? Гаррі Поттер, Орден Фенікса і Брудні шлюшки 4. Я глядел, коли ты была на сустречах. Не, ну вы бачите? Оказывается, мой мужик любить поглядеть дитячие фильмы про неких там магов просто у меня за спиной. Гарри Поттер! Тебе что, 10? Вы чваренец!